Поки синоптики фіксують на Хмельниччині та в Україні загалом рекордно високу, як для початку січня, температуру. Прогнозують, що протримається тепло ще декілька днів, а от на Різдво вже варто очікувати морозу. За прогнозом Українського гідрометеоцентру, з вівторка 3 січня температура повітря почне поступово знижуватися. До четверга, 5 січня, плюси ще триматимуться як вдень, так і вночі. Проте вже з п'ятниці, 6 січня, повернуться морози. На святвечір очікується від мінус 2 до мінус 4, місцями сніг. Різдвяна погода 7 січня також буде з морозцем – до 8-10 градусів уночі та 6-8 з позначкою мінус у день. Неділя буде ще морознішою. У цей день стовпчики термометрів опустяться до мінус 10 градусів.